Доброго дня, шановні глядачі нашого каналу. Сьогодні я розповім вам про таку патологію, як храп. Храп є не тільки серйозною медичною проблемою, але й соціальною. Я вважаю, що кожен із вас хоч раз в житті чув храп. Але чому він виникає та чим загрожує, знають далеко не всі. Отже, про це ми сьогодні і поговоримо. Існує багато причин розвитку храпу, але в переважній більшості випадків храп пов'язаний з патологією м'якого піднебіння. На схемі ми бачимо нормальну будову м'якого піднебіння. В такому випадку під час сну людині нічого не заважає вільно дихати. Але іноді через низку причин м'яке піднебіння стає подовженим та починає провисати. Під час сну воно коливається, що не тільки створює характерний звук храпу, але і частково блокує дихальні шляхи. Якщо залишити цю проблему без уваги, виникає так званий синдром обструктивного апноe сну. Він проявляється повним западінням м'якого піднебіння, яке перекриває верхні дихальні шляхи. Ця схема більш детально демонструє механізм виникнення храпу та синдрому обструктивного апноe сну. Бачимо вільне дихання при нормальній будові піднебіння, коливання подовженого піднебіння, що створює храп, та його западіння з блоком верхніх дихальних шляхів. Що ж робити в даному випадку? Все просто. Треба зменшити м'яке піднебіння. На цій схемі я продемонструю вам, як проходить операція. На першому етапі ми видаляємо подовжену частину м'якого піднебіння. Другим етапом ми зшиваємо края рани та натягуємо м'яке піднебіння. Це попереджує його подальше коливання та западіння. Ось ми бачимо типову картину провисаючого піднебіння. Зверніть увагу, наскільки маленький вхід до ротоглотки в даному випадку. Перед вами результат операції. Ви можете бачити, як підтягнулося м'яке піднебіння та збільшився вхід до ротоглотки. Перевагою такої операції є те, що храп зникає одразу після операції та ще довгий час не турбує пацієнта та його оточення. Ось ми бачимо пряме порівняння м'якого піднебіння до та після операції. Всім дякую за увагу. Підписуйтесь на наш канал, щоб побачити ще більше цікавих роликів. Якщо вам потрібна лор-допомога, звертайтеся до нас за посиланням в описі відео.